Франко, мене звати Надія Кареліна. Наразі рубрика «Wake up. Час вчитися». Сьогодні ми з вами будемо говорити про час та дні виходу постів. Говорять багато про те, що потрібно виставляти там пости інформаційного характеру у середу о 6 годині вечора. А продаючі пости потрібно виставляти о 7 годині вечора в четвер. Але насправді це зовсім не так, тому що дуже багато різних сфер діяльності, різних бізнесів і, звичайно, різна статистика. Наприклад, якщо розглянути б'юті-сферу, то аудиторія надзвичайно активна в суботу та неділю. І в суботу та неділю можна писати та виставляти продаючі пости. А ось у понеділок у б'юті-сфері день більш спокійний і можна виставляти інформаційного характеру пости або розважального характеру пости. Якщо ми візьмемо, наприклад, продаж суконь чи, наприклад, взуття, то в даній сфері кожного дня можна продавати. Кожного дня можна виставляти інформаційні пости та раз на тиждень, будь-який день можна виставляти пост розважального характеру. Можу дати гарну рекомендацію. Протягом 2 тижнів виставляйте ваші пости в різний час. Продаючі пости спробуйте виставляти як зранку з 7 до 9 години, в обідній час з 12 до 2 та у вечірній час з 7 до 9. І подивіться на статистику, в який час найкраще люди будуть реагувати на ваші пости, а реакція – це не тільки лайки та коментарі, а це продажі. І ось, коли будуть у вас продажі, ви робіть висновки і цей день або в різні дні, але в цей час виставляйте ваші пости. Підведемо підсумок. Саме в вашому бізнесі, саме на ваших сторінках потрібно максимально багато тестувати час виходу ваших постів та дні виходу ваших постів. І коли ви зрозумієте, знову ж таки, по реакції вашої цільової аудиторії, ваших підписників, коли краще виставляти пости. Всього найкращого! З вами була Надія Кареліна та рубрика «Wake up. Час вчитися».